Співробітника поліції підозрюють у зґвалтуванні неповнолітньої. Нагадаю, за даними низки ЗМІ, 16 лютого в Київському районі Одеси зникла 17-річна дівчина. Поліцейські оперативно розшукали її та привезли додому. Після цього неповнолітня одеситка розповіла своїй вчительці, що перед тим, як доставити її додому, один із поліцейських привіз її до своєї оселі та зґвалтував. В прес-службі Нацполіції області повідомили про початок службового розслідування. Наразі підозрюваного відсторонили від несення служби.